Да, важке поле, але нема ніяких запитань до того, хто це поле готував, тому що вода не стояла, м'яч котився, і не дивлячись на те, що воно важке, все рівно можна було б демонструвати якусь якість. Гра важка, але, розумієте, міняються тренера, міняються роки в Івано-Франківську. Ну, якщо в Івано-Франківську приїжджає команда вище рангом, Прикарпаття завжди є такий бій, що тут дуже важко виграти. Це традиція, це вже ми знали, що це нам буде дуже важко. Так що, якщо по грі ми почали переважати тоді, коли в Прикарпатті закінчились сили, ми фізично, як виглядали переконливіше і в кінці вже володіли перевагою солідною. І тоді в нас з'явилися якісь моменти, якісь володіння. Коли було в першій, там це було важко, тому що суперник сидів на нозі, гарно доїграв моменти, так що це теж похвала футболістам Прикарпаття. От така перемога, вона люба перемога, ми радіємо, так що було важко, але це кубок. Так що я хлопців хочу похвалити за відношення, не дивлячись на важкий графік. Вони сьогодні демонстрували дуже хороший рух, в першу чергу. Тому що якість дійсно десь була, так можна сказати, трошки нівелювалася якості поля. Ну, я задоволений, так що Прикарпаття молодці, а мої футболісти найкращі. Якщо можна, запитання до Андрія. Андрій, як вам зараз доводиться грати через 3 дні на 4-й і фактично ці переїзди, перельоти? Єврокубки, Прем'єр-ліга, зараз кубок. Які емоції залишились в цьому матчі? Ну, смотрите, футболісти люблять наоборот грати, а не тренуватися. Тобто такий графік. У нас два рівноцінних состава, как бы, тренери тусують. Тобто одні люди грають, вторые грають. Нам наоборот, это в кайф грати через 3 на 3, через 3 на 4, через 2 на 3 день. Так що, как бы, все готовы, все мы профессионалы, конечно, мы следим за собой и пытаемся быть в форме, потому что конкуренция большая, и главный тренер выбирает оптимальный состав на игру и стратегию на игру. Так что в этом плане мы же хотим видеть стандарты высокие, европейские, где играют люди 2-3 раза в неделю. Так что в этом плане все нормально. Яке враження, якщо вдалося побачити Івано-Франківськ від сьогоднішньої погоди на Шумі? І нарешті у нас сьогодні були вболівальники, перший раз з листопада. Ну, я скажу, що у вас стадіон мені дуже подобався. Якщо його реконструювати, то це буде взагалі один із топових стадіонів, як в Європі. Тобто, как бы, видно, що команда Івано-Франковська бойова, і кубкові матчі завжди тяжело складаються. За мою кар'єру їх було багато. І тут головне настрой і характер проявити. Тяжеле поле, ну, воно для всіх тяжеле було. Так що я рад побіді і будемо їхати домой дуже довольний, тому що не близька дорога домой на Київ. Пане Богу, та пандемія, яка була, я думаю, всі шанси вирівняла, та от у чемпіонаті ми доігрували, що ми в прем'єр-лізі, ми в першій лізі. Вболівальники нарешті повертаються на трибуни. Відчувалося, от сьогодні трошки, у нас небагато було вболівальників. Воно відчувається, тут гулу вистачає, любий кутовий, люба подача з фланга. Вболівальник підтримує, і футболісти, навіть Прикарпаття, ці подачі подають і подають. І любий кутовий піднімається якийсь шум. Це все-таки агресія. Вболівальник гонить. Ну, ми також зараз граємо коаліцію з вболівальниками. Це зовсім інше діло, коли нас підтримують. Так що тут завжди вболівальник був такий, ну, агресивний, гнав свою команду вперед. Так що. Два сезони тому ви були вже в першій лізі, тоді ви разом з Дніпром поповнили клас найсильніших. За минулий сезон зробили так само крок вперед, можливо, навіть не очікували, тому що по ходу сезону побули зараз, були Єврокубки. Які завдання стоять перед вашою командою у цьому сезоні? Ну, розмови насчет завдань не було, тому що з цими перепітіями Єврокубків, так все у нас щось швидко, ну, проходило. Матчі, Єврокубки, хотіли далі вийти, так що не було розмови з президентом за якісь завдання, що от нам якесь завдання. Я думаю, після якихось там 5-6-7 турів тоді буде ставитися якесь завдання, де буде зрозуміло, на якому ти місці,
які суперники, ну, як ти виглядає, твоя команда виглядає. Ну, я думаю, так буде в нас. Поки такі розмови не було. Ваша команда з маленького селища. Зараз в цьому сезоні доєдналися ще два представники. Минай і Інголей. Зараз ви зробилися грати. Як ви вважаєте, оці, ну, скажімо, аграрні там, команди, так, наприклад, і з маленьких, не навіть не міста, це, як вони будуть себе почувати в прем'єр-лізі? І чи добре, що в прем'єр-лізі з'явилися такі команди з нових куточків України? Добре, ну там підтримують футбол, розумієте, все рівно вирішують футболісти. Ну, де є власник, який хоче, щоб у нього була гарна футбольна команда, він запрошує гарних футболістів. Не вийде так, що ну, я, там, наприклад, живу десь в селі, і в мене просто є гроші, і я так взяв і граю дуже добре. Ні, туди нас запросили футболістів. Так що все вирішують футболісти, які є в команді. І президенти стараються. І якщо взяти ці три команди, там президенти вкладають гарні гроші, і туди йдуть футболісти з якимись якостями, які підходять під прем'єр-лігу. Якщо, розумієте, появляться меценати в обласних центрах, то, звісно, аграріям буде важко, тому що це обласні центри, вони бульвальник з традиції. Ну, поки ні, в городах не хочуть брати, а честь і хвала цим президентам нашому, там, Інгулець, Мінай, вони от футбол, вони ж не отримують ні копійки, нічого. Вони вкладуть, вони люблять його в першу чергу. І создають команди, вони різного рівня, ну, кожен поки на своєму, але вони молодці. Так що, яка різниця? Поки цю нишу заповнили ми. Може, через років 10 інші команди будуть, хто його знає.